Це 6-річний Сашко Марков. Хлопчик готується йти в перший клас до Пологівського ліцею номер 1. Розповідає, зараз займається з репетитором, аби підготуватись до школи. Я готуюсь до школи. Я вчу букви читати і писати. Мати Сашка Юлія Маркова розповідає, виїхали з міста Пологи торік 9 квітня, евакуювалися разом з рятувальниками. Ми, може, б і не їхали, ми все чекали на те, що все закінчиться. Але зайшла Чечня, Ірпінь і Буча нас дуже налякали. Треба було виїжджати, тому що діти малі і ми злякались просто. У мене дитина питала на кожному блокпості менше. Каже, мама, це українці, це українці. Я кажу, ще ні, мовчі. Як заїжджали ми на Воріхово, він каже, мама, це українці. Я кажу, так. І він як почав орати на всю машину, що це ж наші. Юлія Маркова каже, із вибором школи для Сашка не вагалася ні на мить, адже Пологівський ліцей закінчила сама та ще двоє її старших дітей. У мене старша донька закінчила цю школу і поступила на бюджет. Потім той знання вона ця школа дає, багато знання дає. Плюс середня дитина в мене зараз закінчила 9 класів, вже рік відучилась в Запорізькому національному коледжі, тут медичному. Цей колектив дає, школа дає, людяність. Це дуже багато значить. Це одне з, мені здається, найбільш зараз качеств, які дається людині в цей воєнний час. Вся школа спілкується. Крім Сашка, до першого класу Пологівського ліцею цьогоріч зарахували ще 11 дітей. Загалом у школі дистанційно навчається понад 500 учнів, каже її директор Олександр Кучер. Випуск у нас в цьому році склав 88 учнів, це 9 і 11 класи, 53 і 35 учнів. Звичайно, 11 класи мінус, 9 класи, вони вірять в першу школу і переважна більшість залишається у 10 класі, але, на жаль, в перший клас, і це загальна проблема зараз в зв'язку з такою ситуацією, набір учнів просто мінімальний. Втім, до повномасштабного вторгнення Пологівський ліцей був одним із найбільших закладів міста. В ньому навчалося понад 600 дітей, розповідає Олександр Кучер. На жаль, 3 березня 2022 року були захоплені Пологи рашистськими загарбниками, і, звичайно, школа перестала існувати на території Пологів. Фото-відеоінформація про школу зараз практично кожного тижня у мене є. Що говорити, це середньовічні варвари. Вкрасти, розламати, потягнути. Серце обливається просто кров'ю. Працює Пологівський ліцей онлайн, розповідає його вчителька Наталія Мальченко. Каже, із цим були труднощі через відключення електроенергії та тривоги. Але механізм викладання налагодили і зараз готуються до нового навчального року. Зараз дуже багато різних курсів, то намагаюся все те, що мені цікаво зараз, все те, що я хочу опанувати, всі ці нові технології, то я зараз готуюся, так само, як і мої колеги, звичайно, тому що нам необхідно мотивувати дитину, зацікавити дитину, щоб їй було на уроці не сумно, щоб вона опанувала той матеріал, який я хочу їй донести. Єлизавета Баздарєва, Владислав Каящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.